вітання всім глядачам каналу «Студіо». Це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про сесію Мукачівської міської ради, яка відбувалась напередодні 25 січня. Отже, які найважливіші питання обговорювали та ухвалювали народні обранці, про це ми сьогодні і поговоримо. Гості програми сьогодні – Юрій Кравчук, депутат Мукачівської міської ради від «Самопомочі», Олег Казибрід, депутат міської ради від «Відродження», Роберт Іванчо, депутат міської ради від «Єдиного центру», Іван Білачинець, фінансовий аналітик і людина, в принципі, яка має відношення і до політики, в тому числі очільник міського осередку партії «Наш край». На превеликий жаль, не зміг бути представник партії «Батьківщина», тому обходимося таким складом, який сьогодні маємо. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і, власне, близько місяця тому, перед новорічними святами, ми з вами розходилися з обіцянкою, що ми через місяць зустрічаємося і обговоримо всі питання. Власне, хотілося почати з одного з тих питань, яке було і на сесії. Юра, по вашому запиту. Воно стояло першим на порядку денного, але, ну, більше, напевно, роз'ясніть мукачівцям, чому довелося аж депутатський запит подавати на ці всі питання, які ви хотіли почути відповіді? І почули ви, власне, їх? Чи почули ці відповіді? На минулій передачі я розповідав ситуацію. Знову ж таки, візьму конкретно Берівську, 28. Питання ремонту внутрішньоквартальних проїзду по Берівській, 28, вже четвертий рік виноситься в бюджет міста Мукачева. Не знаю, з яких причин. В кінці кожного року це питання з фінансування знімається. Мої виборці не розуміють. Я приходжу кожного року, кажу, питання є в бюджеті передбачено, значить, у цьому році буде робитися. І в кожного в кінці року я приходжу і кажу, вибачте, не зробилося, бо чомусь зняли. Я сів, перечитав закон про статус місцевого депутата. Там чітко написано, що під час зустрічі з виборцями я збираю їхні доручення, оформлюю їх у вигляді депутатського запиту. Ці доручення автоматично стають вимогами. Не просто, що люди щось просять, а це автоматично підтверджені депутатом, зібрані на звітах, на зустрічі з виборцями, доручення стають вимогою. Вони обов'язково розглядаються на сесії, обов'язково зачитуються і підтримуються депутатом. Цей запит не був підтриманий. Є ряд об'єктивних причин, є ряд необ'єктивних причин. Звичайно, зрозуміло, що бюджет обмежений, так? Ну, хоча у нас більше мільярда гривень в бюджеті, але все, що хочуть люди, відразу зробити ми не можемо. А яка ціна питання, щоб зробити благоустрій? Якщо там просто запит на дві сторінки, тому благоустрій – це одна із тем, як приклад. Загальний запит, звичайно, там десь, я думаю, коло 20 мільйонів. Але там є і такий серйозний об'єкт, як будівництво стадіону в центрі міста. Мається на увазі для шкільних закладів центральної частини міста. Перша школа, ліцей і 20-та, для яких цей які не мають де займатися фізкультурою. Я вважаю, що це більш пріоритетний заклад, ніж якийсь, скажімо, там, супермаркет або якийсь інший об'єкт. Тому, якщо враховувати стадіон, то це десь, думаю, коло 20 мільйонів. Але основна задача у мене стояла не така. Я хотів все-таки почути якийсь порядок, якась почерговість. Ми завжди сідаємо на комісіях, обговорюємо. Треба на той округ якісь роботи, на той. Ми дивимося на об'єктивні причини. Дійсно, якщо на тому окрузі вже якась дуже катастрофічна ситуація, ми з розумінням ставимося, навіть якщо це депутат від іншої партії, давайте ми спочатку гроші на той округ, де ситуація важча, потім на мій. Таких зустрічей немає. Ніхто мені не пояснює, чому на мій округ, на Берівську, все-таки гроші не йдуть. Тому я хочу почути, скажіть мені, Юра, на твій округ, Берівська, 28, записана в чергу на внутрішньоквартальний проїзд під номером 34. Коли зробиться 33, відразу наступна буде твоя 34, наприклад. Це чіткі, зрозумілі правила. Це я хочу почути. Те, що я хотів почути, я почув. Міський голова дав протокольне доручення такий порядок скласти. Подивимося, чим він закінчиться. Ще додам по тій самій Берівській, 28. Я збираю усі обіцянки міського голови, які він дає на зустрічах з виборцями і мого округу, і взагалі. Уже два роки підряд в мене є оці листки, які він роздає виборцям мого округу, там є обіцянки про внутрішньо
квартальний ремонт Берівської 28. Вони були і в 17-му, і в 18-му. Подивимося, що таке обіцянки міського голови. Яка ситуація загалом по округам і вашим, в тому числі? Чи все робиться, що треба? В мене на окрузі передбачено, згідно нашого бюджету, який прийняли на 18-й рік, я так само 2 роки чекав. Я не знаю, Юра говорить за 4 роки, наша каденція тільки 2 роки пройшла, то там, за попередні я не знаю, але я 2 роки чекав. Так, у мене частково щось зроблено на окрузі, але на 2018 рік в бюджеті передбачено того, що мікрорайон Паланок, він взагалі був, у нас 2 таких мікрорайони, один із них Паланок, в якому нічого взагалі ніколи не робилося. Того зараз, слава Богу, я надіюся на те, що в мене в мікрорайоні Паланок буде побудована КНС-ка, вже пройшли громадські слухання по КНС, люди задоволені, будуть робити водопровід, каналізацію на 5 вулицях, там, де її нема, то приватний сектор. На 3 будинках зробилася криш, дах зробився і зробилася внутрішня квартальна, але воно перехідно робилося в той період, коли тільки там, ну, ще до нас воно почалося, того зроблено. Ну, я вважаю, що на моєму окрузі тільки розпочинається робота. Я би ще хотів сказати стосовно того, що Юра говорить, черговість. Ми десь приблизно, ну, робота над бюджетом наступного року починається з прийняттям бюджету попереднього, так? Тобто усилено починається робота там десь приблизно з вересня місяця по складанню бюджету на наступний рік. Того нікому ніхто не заважає приходити на бюджетну комісію, подавати свої пропозиції, в тому числі дивитися в бюджеті, що закладено, що не закладено. Того дивно, того, що в бюджетній комісії представлені, наскільки представлені депутати від самопомочі, не представлені, але, ну, добре, не представлені, але може бути депутат любий, може приходити на бюджетну комісію, давати свої пропозиції. Того в даному випадку я би рекомендував, щоб приходити, давати туди пропозиції в бюджет і просити, щоб то було включено. Тоді буде видно чіткий розуміння, ти будеш бачити, ну, кожен з депутатів бачить, що буде, що у нього на окрузі закладено. Ну, я так це бачу. Звичайно. Додам просто, бо це важливо. Чому я казав з 15-го року? Ви пам'ятаєте, ми в 15-му році, наша каденція 5 листопада приступила до роботи. І в 2015 році я бачив, що знімалося це питання. Коли ми прийшли, знялося питання проєкту внутрішньоквартального проїзду по Берівській 28. Можливо, десь треба було дорогу. Я спитався, дивився, воно з'явилося в 16-му. Я якраз, хоч ми не представлені в бюджетній комісії, але Олег Романович може підтвердити, що ми стараємося і відвідувати наші ці. Це нормально, бюджету це нормально абсолютно. Наші депутати. А, перепрошую, Таня, так? Тетяна Кіса. Я перепрошую, бо я чогось Тетяну асоціюю з освітянином більше, ніж. Так що ваша партія представлена? Представлена, і ми дійсно якби маємо можливість і вставляємо. З 15-го року кожен рік він чогось приймається, проєктні роботи приймаються і знімаються. Приймаються, знімаються. І так четвертий рік я просто людям морочу голову. І люди не вірять уже ні мені, ні міському голові. Бо я їм кажу, якщо ви мені не вірите, приходьте на зустріч з міським головою. Дивіться, приходять, зустрілися і знову те саме. Щоб ми не спекулювали взагалі на тих всіх питаннях, робляться роботи там, де навіть жодного депутата не представлено. Тобто ми говоримо про що? Що де є нагальна потреба терміново щось робити? Можливо, із-за того перекидуються кошти того, що треба нагально щось зробити. Можливо. І це є нормальна практика. Якщо ми ставимо в бюджет на 16-й, на 17-й рік, це є план. Я далекий від думки, що всі плани виконуються на 100%. Ну, на то вони плани. Але вони і перехідні об'єкти, вони будуть робитися. У нас ще до завершення нашої каденції, ще скільки, до 20-го року. Роки, так, 2 роки. Того, що ми все попереду, того не можна так говорити. Я би казав, що так напрягати ситуацію з тим, що не робиться, знімається, бо не знімається. Ні, не потрібно. Треба трошки легше з тим до того відноситися. Чого? Того, що ми маємо ще час. От по завершенню нашої каденції, тоді можна робити якісь висновки і казати, от була обіцянка, вона не зробилася. От тоді то буде правильно. Зараз говорити, що воно не робиться, ну так, я би так не говорив. Я би з вами не погодився, Роберт Ілясович, хотів би сказати, дійсно Юра правду каже. У мене самого на окрузі є внутріквартальний проїзд, вулиця Верді, 3А. Академіка Морозова 3, Підрянська 4.
Кошти на цей внутрікультурний приїзд передбачались протягом 2 років, в бюджеті були закладені, але протягом року вони знімались і перекидувались, ну, на думку міської влади, найбільш нагальніші потреби. Якщо бути так справедливим, то я би не сказав, що дуже відслідковується тенденція, що по різним районам є дуже різний розрив у самих роботах. Тобто десь роблять повномасштабно, десь нічого не роблять. В принципі, більш-менш місто покрито все роботами однаково. Я б хотів звернути на іншу проблему, на мою думку. Що роботи робляться не так територіально рівномірно, як по сферам. Тому що я думаю, що в першу чергу потрібно зробити ці нагальні потреби по благоустрою. Це перше – дахи, внутріквартальні проїзди, дороги. Потім тоді вже можна буде братися за якісь інші потреби. Так, наприклад, в минулому році було закладено багато об'єктів у бюджет. Але потім було прийнято рішення будувати ЦНАП, і дуже багато об'єктів знялось фінансування, і ці кошти просто перейшли на будівництво ЦНАПа. Так само було з закупками автобусів і іншими. Ну, ніхто не каже, що це не потрібно, але для чого тоді планувати взагалі бюджет? Якщо у нас із тих об'єктів, на які передбачаються у бюджеті кошти, процентів 40 протягом року вони, ці фінансування знімаються. Для чого тоді взагалі бюджет приймати, якщо по ходу року ситуація виглядає зовсім іншою? У мене питання до вас. Ради справедливості треба тоді сказати, що кошти, які були передбачені на 16-й рік, від нас забрали 40 мільйонів, які забрали і не повертають до сих пір. Чого? Та це так само є. Тобто були плани, хвилиночку, були плани. Ви завжди винуватий Москаль, президент, усі. Ви чули від мене хтось, що я сказав хтось винуватий? Ні. От у нас закон прийняли по всій Україні, фінансування. Якщо прийняли закон, тоді повинні кошти повернути. А вони кошти до сих пір не повертають. Тобто, якщо не повертає держава кошти, то ви собі теж можете дозволити кошти наліво направо. Не дозволимо. Чого? Є планування бюджету. Бюджет – це план. Правильно. Бюджет – це план. Дуже все просто. Ці кошти не були передбачені в бюджеті стосовно ПТУ. Вони не були передбачені, що ми їх повинні комусь віддати. Вони були передбачені на інфраструктуру міста. Їх було потрібно передбачити згідно бюджетного кодексу на фінансування ПТУ. Це закон говорить. Вони від нас забрали їх. Того, що закон прийняли в середині року. Хто винуватий? І ви це розумієте. Ну не ми його приймали закон. Ви точно винуватий. Ні, не ми закон приймали. Я не говорю про фінансування, говорю про перерозподіл цих коштів. А перерозподіл коштів – це є план. Того, де є нагальні потреби, туди і спрямовуються кошти. Я просто говорю, що можливо десь відходити від плана. Це, звичайно, добре. Але ми відходимо десь, можливо. Але не настільки багато. Якщо можна, у мене є таке уточнююче питання. Ось ви говорите про першочергові потреби, про ПТУ зайшла мова. Ну, мушу про це сказати, що в такій ситуації опинилися всі міста обласного підпорядкування, де знаходяться ПТУ. Тому говорити окремо про Мукачево не можна. Єдине місто Ужгород, де було фінансування, оскільки це обласний центр ПТУ з державного бюджету. І Хуст. Але і Хуст, і Берегово, і всі мусили платити так же саме. Але їм відшкодували кошти, а нам ні. Але мене цікавить, хто визначає ось ці потреби, куди і на що перекладати кошти. Це так дуже коротенько. Якщо можна пояснити нашим глядачам. Я скажу, що ще хотів би зробити ремарочку, щоб всі виборці просто розуміли, що коли не бачиш, що їм потрібно зробити якісь на окрузі роботи, і звертаюся, звичайно, до депутата. Я просто хочу пояснити, що насправді депутат мало що вирішує. Особливо при цій каденції в цій міській раді. Передбачання коштів і всі спрямування, перекидки переважно визначає міська влада. Тобто це міський голова і його заступники. Потім ці пропозиції подаються депутатам, і депутати це... Ну, я би трошки не погодився. От виборці, ті, які до мене звертаються, вони пишуть на моє ім'я звернення. Я роблю таке же звернення на управління міського господарства, і вони приймають так само, вони читають, то роблять аналіз і приймають, в тому числі від усіх депутатів міської ради, приймають, роблять аналіз, де нагальніше потрібно, де можна трошки почекати, де пересунути, де перенести, а де треба вже зробити. Перед тим, як перейти... Так... У вас приймають, а у нас не приймають. Чого ти реєструєш я через СНАП? Приймати то приймають, реєструють розглядають через СНАП всі свої звернення. Але наші звернення чомусь аби зняти реагують. Тему, я пропоную разом зі знімальною групою піти депутатам і зареєструвати у ЦНАП звернення і прослідкувати його подальшу долю. Ми в секретаріаті, тому що... Ну, в секретаріаті. Але я вам скажу, що перший рік ми писали багато... У нас щось через цей, через загальний відділ. Секретаріат реєструє через СНАП. Ну, офіційно все. Хочу сказати, що ми прийшли, коли перша каденція наша, ми молоді всі депутати, ми дуже були амбіційні.
писали багато звернень, запитів, але я вам скажу, що на практиці це взагалі не працює. Ці всі звернення, це просто отримуєш відписку. Олешко, я вам скажу, ви скажіть, на мою думку, не працює. Не на мою думку. Чого не працює? А в моєму випадку. Можливо, ви як представник провладної партії, то до вас більше прислухаються. Тому що не одне з моїх звернень не після того, як я його надіслав, не було. Деякі навіть не отримали відповіді, а інші просто збальна відписка і нічого не змінилося після цих звернень. Ну, далеко, пане Іване, далеко я не впевнений. Дивіться, я прослухав ваші всі, скажімо так, ваші виступи. Дуже приємно, що ви затронули питання бюджету, як формується, не формується. Ну, то, що пан Роберт сказав, що в 16-му році було фінансування ПТУ і було забрано кошти. Ви маєте одно розуміти, і всі мають розуміти, що при формуванні державного бюджету завжди робляться розрахункові показники. Розрахункові показники, вони не просто робляться для того, щоб комусь там перекинути чи не перекинути. Вони це роблять, десь додається дохідна частина для того, щоб перекрити видатково. Все. Значить, якісь, я не участвував в тому, не хочу говорити, але я вам говорю формулу. І по тій формулі десь було передбачено в зв'язку з тим, що передбачалося фінансування ПТУ, було десь передбачено дохідній частині, що вона мала перекривати фінансування цих видатків. Як? В середині року. До нас довели це. Все. Значить, це стало крапкою. Чому? Чому? Тому що коли в 16-му році мукачівська влада в виді керівництва відмовилося фінансувати ПТУ, це порушення закону, це серйозне рішення. Ну, з півроку вони почали фінансувати, все, прийшли там, по якій формулі, по яким сумам, я не хочу тепер зупинятися. Друге, що би я хотів сказати, ми говоримо сьогодні 17-й рік. Я здивований, ми говоримо, що у нас не вистачає грошей, а ми від театру відмовляємося від обласних коштів 10 мільйонів. Ми просто відмовляємося. Ну чим це поміняв театр, щоб краще почали? А я скажу, чи вони почали заплати? Ми гроші потягли. Ви спілкувалися з ними? Спілкувався. Де туди я зафіксований? Роберт, дві секунди. Давайте, я говорю про що говорю. Я правду говорю. Ви спілкувалися з працівниками театру? При чому зі спілкувалися? Як при чому? Я ще раз пояснюю. 10 мільйонів на виплату заробітної. Розвитку театру не було за всі роки практично. Хто забороняв міській владі звернутися в обласну раду для виділення коштів на підтримку театру? Хто забороняв? Ми рахуємо, що... Хто забороняв? Ми рахуємо, що зараз можете, і знімальна група може прийти в театр, подивитися, який театр був до і який став зараз. Значить, відпадає ці питання все раз. Тепер друге. Це ми говоримо за... Тепер підняв питання, ми говоримо за економію фінансів, які би могли піти на потребу того чи іншого об'єкту. Тепер говоримо... Першочерговість. Невже ж першочерговість, так як Олег сказав, першочерговість була будівництво СНАПу? Це першочерговість була? Одна із пріоритетів, так. Ви говорите, давайте ми будемо, слідуючий момент, будемо будувати дорогу, який ще в нас в планах нічого нема. Ви знаєте, що для того, щоб зробити ремонт, я скажу, навіть капітальний ремонт одної вулиці, яка має протяжність, її складає біля 500 метрів, вона буде складати 500-600 тисяч. Ви експерт-будівельник? Я експерт-будівельник. Я вам скажу чому. Сказати? Скажу. Значить, ми на місці, де живу, зібрали всі кошти від своїх людей, жителів цієї вулиці, зробили ремонт, і він обійшовся для нас 350-400 тисяч гривень. Це є планування загального міського масштабу. Вислухайте мене, бо ви говорите речі, які не відповідають дійсності. Значить, давайте я говорю то, що є, а не то, що ви... Не то, що є, то, що ви думаєте, що так є. Я говорю факти. Ні. Я говорю факти. Ні, ви говорите свою думку. Прийдіть до нас, я вам... Куди до вас? На вулицю, я скажу, і подивитеся, як зроблено і за які кошти. Давай. Добре? Все, не питання. Все, домовились, зустрічаєтеся на... Далі, ще дві секунди. Значить, а ми тепер говоримо, скільки то 11 мільйонів, якщо будемо робити з Росвигова до підцентра, до підцентра практично на Кругову, будемо робити вулицю, обійдеться 11 мільйонів. Це десь коло 25-30 вулиць можна зробити, я не говорю капітальні, по точку 100%. Значить, от вам і співставлення. Це зовсім неправда. Я хотів сказати, Роберт Йосипович,
Ви говорите, СНАП, що є пріоритетним. Ну, я дійсно не бажаю зараз дискутувати, тому що я вважаю, що це пріоритетніше робити внутрикварталки. Робить Осипович і міський голова вважає, що пріоритетніше робити ЦНАП. Ну, це їхня думка, ну, кожен має свою думку. Просто що хотів сказати. Ви не повинні зараз протягом каденції придумувати якісь нові пріоритети. Ви йшли на вибори з чіткою програмою. І за це вам люди повірили, і ви отримали дуже багато голосів. Я думаю, що, ну, звичайно, можна десь відступати, але основною для вас має бути саме передвиборча програма. А там пріоритетність зовсім інша. Там зазначено про освітлення, про дороги, про цільове водопостачання. І для покращення життя і людей, і надання їм послуг, СНАП, правда? Міг би бути другим етапом. Чого? Але з першого чергового потрібно виконати було навпаки, думаємо за всіх у передвиборчій програмі обіцянки. Це моя думка. Навпаки, думаємо за всіх містян того, що якщо всі послуги будуть надаватися в одному адмінприміщенні, то повірте мені, що за це всім депутатам люди скажуть дякую. Як Мукачевець, який користується водою погодинно, що особисто для мене краще спершу отримати послугу мешканцям міста цілову воду, а потім вже отримати якісну послугу надання ЦНАП. Оце для мене. Особисто, можливо, комусь краще піти у красивий ЦНАП, а цілову воду – це вже другого ряду. Стоїть питання не в красивості ЦНАПу, а стоїть питання в його функціональності. Щоб ви розуміли, що коли в одному місті ти, людина, житель міста, отримає послугу, всі послуги, і по водоканалу, і по ЗАГСу, і по... А для чого це потрібно? Ну, того, ви що підете в один день реєструвати машину, одружуватися і платити за воду, чи що? А ви провели аналіз, скільки людей ходить кожен день для того, щоб заплатити там, і вони втрачають, вони час втрачають, нерви втрачають. Це по всій державі це робиться. І це нормальна практика. Це і європейська в тому числі практика. Того я би цю дискусію залишив на наступний раз, коли ми здамо ЦНАП. Я насправді з цим не спорю, не хочу дискутувати стосовно його доцільності. Коли просто говорю, що пріоритет і програма вас має бути по його... стосовно передвиборчим вашим обіцянкам. Це покращення надання послуг для всього міста. Роберт, тут говориться одно, тут говориться дуже правильно це говорить. Але коли йшли на вибори, треба говорити, що ми використаємо 40 мільйонів для будівництва ЦНАПу. Питань нема. Але це треба заявляти до того, як ти йдеш. Ти маєш якісь свої плани. Правильно, плани можуть це коректувати. Але це не було в планах. І от то, що Олег говорить, це коректировка була, ну не якщо б першочерговість була, питань нема. Будували б, добудовували якусь частку центральної районної лікарні, питань нема. Десь треба або збільшити, або... Та нам у горлі треба все робити. Ще робити. Але, і це нормально. Але ми маємо пріоритетність визначити. В процесі життя і в процесі... Ще буквально одна ремарочка, Олег, стосовно автобусів. Секунду. У першій програмі міського голови було сказано, що автобуси потрібно зобов'язати перевізників. Ви ж по-другому говоріть, будь ласка, то глядачі абсолютно нічого не почують. І ще раз говорю, що ми маємо в місті зробити дуже багато. І я буду дуже задоволений, якщо за нашу каденцію в місті відбудуться серйозні, хороші зміни. Ну, від цього би були задоволені всі мукачівці. Однозначно. Того. Давайте перейдемо до наступної теми. Олег, вчора на сесії була така пропозиція зареєструвати, ну, власне, про електронні петиції, так? Це би був, скажімо, свого роду моніторинг, очевидно, навіть звернень місцян, де б ви всі бачили, де хто з якими проблемами, питаннями звертається. Наскільки я бачила по результатам голосування, міський голова підтримав ваше рішення, ви утрималися. Юра підтримав. Так, але голосів не вистачило. Трошки коротенько, лише дуже прошу вас, не в'язуйтеся в дискусії, тому що ми вийдемо за межі всіх ефірних хвилин. Що таке електронні петиції? У двох словах, це на як воно буде працювати. На сайті міського офіційному сайті міської ради з'являється розділ електронні петиції до влади, де кожен мешканець міста Мукачева, який досяг 18 років, зможе подати пропозицію із будь-якого питання, яке відноситься до повноважень органу місцевого самоврядування. І в разі набрання підписів під цією петицією, пропозицією 200 голосів на протязі 60 днів, то ця пропозиція стає обов'язковою до розгляду органу місцевого самоврядування. Цю петицію, цю проект рішення щодо електронної петиції наша фракція подавала ще в 2016 році, тоді було півроку, ми ходили, бігали по комісіях, в
принципі, сказати відверто, ми і досягли більш-менш згоди. Єдиний центр також хотів підтримати, але потім на одній з комісій ця пропозиція просто зарубалася, відклалася на доопрацювання. І так вона і лежить зараз вже більше року на доопрацюванні. Звичайно, зараз Робі Досипович буде говорити, що там є багато юридичних непроцедурних питань, які потрібно ще пройти. Ну, але ви розумієте, що депутатам, можна сказати так, з опозиції, це дуже важко зробити ці всі процедури, якщо десь складуть якісь палки в колеса. Це не стосовно вас особисто, я так в цілому говорю, тому що дійсно можна подивитися, що даний проєкт рішення опублікований на сайті міської ради висить вже півтора року. У мене є сподівання, що ви підтримаєте в подальшому всю процедуру, ми пройдемо і дійсно даний інструмент буде запроваджений в місті, тому що це дуже важливий інструмент. Це є електронна петиція, це одна із форм участі територіальної громади у здійсненні місцевого самоврядування, тому що у нас зараз, як каже у Конституції, народ є джерелом влади в Україні. Єдиним. Але зараз все зводиться в Україні до того, що народ здійснює владу лише один раз на 5 років, коли приходить і прийме участь у голосуванні. Тому потрібно використовувати всі форми участі громади у здійсненні місцевого самоврядування. Можна? Можна. Ну, треба. Дивіться. При розгляді даного питання воно було підтримано однозначно. Так? Але воно не пройшло. Ні, воно не пройшло. Я зараз скажу, з чого Олежик сміявся. Ну, на жаль, не була витримана процедура. І я чого утримався? Я йому навіть перед сесією сказав, я прошу не подавати того, що процедура, ну, не дотримана процедура. Він вважав, що треба подати і поставити його на голосування. Ну, не питання, це є його право і так. Але хочу, щоб всі розуміли. Дуже-дуже ідея суперова, її всі підтримують, відповідно вона буде підтримана після того, як пройде офіційну процедуру. На жаль, ніхто її не зарубав, а це була в тому числі і ініціатори, вони не зробили все для того, щоб витримати процедуру. Що це значить? А дуже все просто. До 3 місяців має право провисіти на сайті, в той період має повернутися на розгляд комісії, затвердитися як регуляторний акт, винестися на сесію і проголосувати. Все, крапка. Сподіваюсь, до кінця каденції цієї міської ради ще... Не до кінця каденції. У нас буде, я надіюся, на слідуючій неділі буде комісія. Ми знову повернемося до процедури, бо треба знову почати її спочатку. Вона місяць провисить, не будемо далі її тягнути. Знову затвердимо регуляторний акт і винесемо на сесію. Чому це цікаво? Ось, наприклад, для пересічних містян, тому що реально можна побачити, що вони хочуть. І ось на ці речі, про які ви сперечалися, так? На що вони просять звернути увагу в першу чергу? Чи то автобуси, чи то ЦНАП, чи то Берегівська 28. Юрію, я так розумію, що у вас є ремарка до цього всього питання, що стосується петицій, проєктів і так далі. Да, я думаю, не здивуюся, якщо через деякий час ініціатива фракції «Відродження» з'явиться знову, але подана іншою фракцією. У нас був такий приклад у фракції «Самопоміч», був поданий проєкт рішення про бюджет громадських ініціатив. Він був поданий, якщо не помиляюсь, у квітні минулого року. На ньому з'явилося напис від юристів ознаки регуляторного акту, і бюджетна комісія його не розглянула, не взяла до уваги, хоча він був законно внесений у порядок денний. Буквально додам ще, що такий самий проєкт рішення був прийнятий у сотнях інших міських рад по всій Україні. Через кілька місяців буквально з'являється такий самий проєкт бюджету громадських ініціатив, тільки від іншої фракції. Звичайно, що він був прийнятий, дуже швидко розглянутий і фактично вже профінансований у цьому році. Ви бачили, що проєкт завізований якоюсь фракцією? Звичайно, і знаю, хто приїжджав і хто обговорював його. Ви бачили, що проєкт був поданий фракцією? Ви говорите неправду. Будь ласка, утримайтеся від того, від тих речей, про які ви не знаєте. Ну, якщо ви не вмієте контролювати свої емоції, будь ласка, я вас дуже прошу, не говоріть неправду. Я якраз умію. Ні, не говоріть неправду. Давайте перейдемо до... Ну, у вас є одна... У мене є ось таке ще, власне, варто сподіватися, що хороші ініціативи, петиції, громадські бюджети, вони завжди знайдуть підтримку, ну, немає значення, хто їх, власне, ініціатор. І вчора досить таки, ну, я думаю, що для мукачівців цікаве питання було на сесії про те, що на продаж виставляються 9 свердловин водоканалу.
так? Про те, що водоканал знову ж має заборгованості. Якщо в 2017 році це було більше 7 мільйонів, зараз вже більше 12 мільйонів. Що робити з цим водоканалом і ну, що це значить, що продають свердловини? Для людей пересічних щось треба знати, якось ну, це пояснити? Дивіться, зараз водоканал має податкові борги перед податковою інспекцією. Розмір цих боргів біля 12 мільйонів гривень. І, звичайно, коли виникає борг, податкова приймає якесь майно водоканалу в податкову заставу. Є строки податкової застави, і очевидно, що по цим 9 свердловинам строки цієї податкової застави збігли, а водоканал і надалі не має коштів покрити ці борги, тому податкова направила нам листа, щоб ми надали дозвіл на продаж цих свердловин в плату за той борг. А їх можна продавати? Це не стратегічні об'єкти. Ну, ці свердловини, питаю, наскільки нам пояснив голова управління міського господарства, ці свердловини, всі 9 свердловин, є неробочими, їх водоканал не використовує. Фактично, ну, там, де вони знаходяться. Водоканал ними не користується. Да, не користується. Ці свердловини в переважній більшості свої перебувають вже на об'єктах чи то ресторанного, ну, чи то готельного, які, тобто вже приватної власності. Да, які фактично. Але самі свердловини є на балансі Мукачі водоканалу. І зараз буде податково їх продавати із аукціону. Подальшому, коли хтось на аукціоні зможе викупити цю свердловину, він зможе вирішувати з міською радою землевпорядні питання, тому що крім свердловини, ще круг свердловини є охоронна зона, частина землі, не знаю, скільки просто соток, ну неважливо. І це стосується також і цієї землі. Тому я думаю, що в першу чергу мають бути заінтересовані саме ці власники, підприємці та на території, яких розміщена свердловина, викупити її, а потім впорядкувати земельні питання. Тому що вийде трошки так глупо, якщо когось на території хтось чужий купить свердловину і зробить собі квадратний метр землі своєї власності. Ну. Тобто водоканал ними не користується вже давно, а власники частково, напевно, користуються. То є розуміння, що вони викуплять але цей я хочу сказати більше податковий на рахунок самого боргу. Дійсно, так, ось, борг до цього зростає в геометричній про прогресії так. І просто я не знаю, чи влада не бачить, чи вона не в змозі. Ну, я не бачу ніяких кроків чи пропозицій, як з цього вийти. Можу сказати. Реально борг 12 мільйонів, він зростає з кожним разом, зростає в геометричній прогресії. Ну, тому що на борг нараховується пеня, штрафи. Сьогодні, тобто, сьогодні є несплата, ну, є об'єктивні причини. Найбільша частина цього податкового боргу – це 6 мільйонів, скільки я не помиляюсь, це рентна плата. Далі є земельні податки, дивіться, за користування. Податки, несплата. Я вам зараз точно скажу, які борги. За надра 7 мільйонів, за землю 2,300, за екологію 2 мільйони. Ну, інші це ви говорите за цей податковий борг. Так. Я говорю трошки за інше. Я говорю за те, що дуже багато підприємців у нашому місті підключилися, якось воно так неконтрольовано пройшло, підключилися і використовують воду в підприємницькій так діяльності, а платять за неї як фізособа. Або взагалі не платять. Або взагалі не платять. Хіба депутати на сесії це не можуть вирішити? Ні, хвилинку. Зараз прийнялося рішення, є новий очільник водоканала, можете з ним поспілкуватися, він фахово вам розкаже краще. Я можу так в загальних рисах дещо сказати, те, що я володію такою інформацією, що вони зараз приходять до тих підприємців, виявляють і просять їх сплачувати. Якщо не будуть сплачувати, ну будуть згідно там чинного законодавства приймати міри. От таким чином будемо якось боротися з тим, того, що у нас підняття води, втрата води, несплата за неї, якісь врізки, підключення несанкціоновані. І це все приводить в тому числі до боргів водоканалу. Хочу сказати, що зараз реально дуже збиткове підприємство Мукачі водоканал. В рік в середньому депутати не йдуть збрехати, ну, 50-60 мільйонів, напевно, в цілому, якщо порахувати всі програми, всі дотації. Ну, зараз біля є новий очільник. Мільйонів. Є новий очільник, я би вам порекомендував з ним. 60 мільйонів у рік платить з бюджету міста на підтримку діяльності водоканалу. Приблизно. Біля 60 тисяч виборців у нас є в місті. Тобто це люди, повнолітні люди, які мають право голосу. Тобто люди, які сплачують за воду. Тобто, виходить, якщо 60 мільйонів поділити на 60 тисяч, то це 1000 гривень ще на одну людину в рік.
Ми сплачуємо, тобто ми платимо за воду два рази. Один раз, коли по щотчику, другий раз, коли з бюджету на це виділяються гроші. Є реально дві проблеми, чому воно таке збиткове. Дві. Як сказав правильно Роберт Йосипович, це абонентська робота. Реально дуже багато підприємців просто або не сплачують в повному обсязі, або взагалі не сплачують. Особливо це ті підприємства, де воду використовують дуже багато. Це мейки різного типу і різні такі підприємства, де реально дуже використовують багато води. Кафе, бари, ресторани. Це називається комерційні втрати. Так. Технічні втрати води, це що витікає з труби, чи десь старе обладнання. Ну, там вони є в межах похибки, вони незначні. Саме основне це комерційні. Вони незначні, вони, в принципі, перекривають. Це комерційні втрати. Тобто це потрібно наладити роботу абонентського відділу, щоб вони пройшлися по цим всім підприємцям. Тому що підприємці, які заробляють гроші, вони за воду не платять, а вибачте, на пенсіонери, які заробляють копійки, вони платять справно усю свою суму. Того, хто робить борг? І друга проблема ще, це те, що потрібно в першу чергу звернути увагу, що нам потрібно спочатку замінити все обладнання водоканалу на енергоефективне, тому що у нас є старі насоси глибинні, ще радянських часів, тоді ніхто не думав про енергоефективність. Ці насоси дуже багато електроенергії користуються. І в нас просто основна частина витрат водоканалу – це сплата за електроенергію. Я хотів би декілька слів сказати за водоканал. Так, коли ми обговорили питання ЦНАПу, першочерговість, то я рахую, що допомога водоканалу – це першочергова, це точно. Тому що дуже багато залежить і добробут людей від води і так далі. Так, стратегічний об'єкт, так. Це, але ми маємо трошки уточню вислови Олега, я би сказав. Так, є втрати багато від підприємців, підприємств і так далі, багато. Просто я би вам порекомендував почути звіт керівника водоканалу, не так, як звіт, стільки ми зробили, ми стільки ремонтів і так далі. Які втрати? Я вам скажу, втрати, технічні втрати по підйому води складають на 2-3 норм більше, як положено. Тобто ми втрачаємо на піднятті дуже багато. І це я вивчав. Я вам чесно говорю, я це вивчав. Друге питання. Чому? Тому що у нас не робиться ніяких профілактичних робіт по мережі. Ми втрачаємо, ми не знаємо, де ми втрачаємо. Ми не знаємо. Реально ми не знаємо. Я відкрию комерційну таємницю. Робиться зараз аналіз. Ні, я розкажу далі. Робиться аналіз. Ні, що робиться, Роберт, ти зараз кажеш. Я нічого, я просто говорю. Ми не маємо даних, не може директор. Ні, маємо вже. Вже збираємо далі. Дві секунди. Далі. Ну, до сьогоднішнього дня. Ми говоримо до сьогоднішнього. Тепер далі. Ми втрати маємо. Так, втрати є, і фізичні особи не платять, і підприємці, і підприємства. Так, вони є, але це не треба ті проблеми водоканалу, які не проблеми водоканалу сьогоднішнього дня. Це проблеми давнішнього дня. Перекладати на людей. Було таке, так, будемо абонентські, будуть ходити, будуть, не наженуть вони ріст 5-6 мільйонів податкового боргу. Це не виручки, податкового боргу, це податки. Це проценти від діяльності, це не виручка. Ми не наженемо, ми просто не наженемо, не перекриємо. Тим більше, що у нас ще є програми, які, одна з програм, де передбачено кошти на компенсацію розриву в цінах, правда? Електроенергія. Далі, електроенергія, два. А тепер, саме основне хочу сказати. Ну, на протязі цього вашої каденції, ну, змінилися три керівника водоканалу, так? Ну, зараз третій. Бо був Копин, потім була заступниця, тепер це. Значить, помінялися. Я би, в принципі, рекомендував вам, щоб по призначенню, чи цього, чи вже, я не знаю, найби він свою концепцію вирішив, як він хоче підняти цей об'єкт. Він робить, зараз буде представляти депутат. Дивіться, приймати програми для того, щоб закривати дірки, це не вихід. Треба, я рахую, треба би вийшов керівник або та людина сказала, мені треба від влади стільки коштів для проведення таких робіт, такої модернізації і так далі. На протязі двох років, трьох років ми починаємо. Далі. І інвестиції треба. Давайте попрацюємо над інвестиціями. Ми своїми коштами. Дивіться. Тим більше. Дивіться, працює зараз група. Вона, якщо я не помиляюсь, працює вже десь півроку. Фахівці, які зробили львівські роблять десь львівський водоканал, ще якісь, вони працюють у нас. Вони закінчують програму реформування самої структури мережі водоканала.
В радянські, ну, наша система водоканалу була закладена в радянські часи. Відповідно, тоді не електрика не рахувалася, і інші, то все було копійки, да, все держава сама то робила, і то не сильно било по людях. Зараз у нас трошки інший час. Того, у нас система була така, що все було закольцовано в одну систему. І це є неправильно, ну це є нелогічно. Того, що якщо труба рветься в Росвигові, умовно, то в Паланку її теж не буде. А так не має бути. І зараз вони роблять над тою програмою, щоб локально зробити, щоб не було, тоді буде видно і втрати, тоді не буде це перекривати при якомусь катаклізмі або при якійсь поломці, не буде цей. Роблять фахівці. Я надіюся, що вони представлять нам після того, все, як вони зроблять це, представлять програму. І ми... Коли приблизно? Не знаю. Ну, можна я скажу? Можна. Я за два роки, пам'ятаю, це, напевно, вже другий чи третій фахівці. У 15-му році ми за грантові кошти мали теж дослідження, постійно програми, постійно фахівці, нові очільники, все щось міняється, але ну, за два роки взагалі нічого не помінялося. Я хочу сказати, дивіться, в чому проблема. Ми цією програмою, що ми сплачуємо з бюджету, дотуємо з різницю у тарифах, тобто покриваємо частину плати за електроенергію з бюджету водоканалу. По 2 мільйони, приблизно мільйон в місяць, точно не пам'ятаю, але в рік це біля 12 мільйонів гривень ми просто платимо за електроенергію. То для чого нам кожен рік просто викидати 12 мільйонів з бюджету, платити за електроенергію, якщо ми можемо просто за один рік ці 12 мільйонів взяти і закупити на них ці просто, звичайно, не треба ні програму, ні чаки спеціалістів. Насоси енергоефективні. І на другий рік це буде вже намного менше енергії використовуватися. Там комплексно треба міняти. Не тільки насос. Два роки ми платимо за енергію. Не тільки насос. Поміняємо зараз насос. І труби. І, ну, там багато речей. То, наприклад, Роберт сказав, що да, фахівці працюють, це питання друге. Люди хочуть бачити якість сьогодні, а не завтра. І, ну, і жаль, то, не можна то швидко. Дві секунди. Чому би не міг керівник, то що я якраз говорив, чому би керівник не міг зважено підійти до питання фінансування модернізації цього об'єкту, модернізації цього підприємства, і з таких позицій, я ще раз говорю, дві каденції почали допомагати водоканалу, появилася стаття збільшення статутного фонду. Чомусь у мене, я був фінансист, ніколи у нас такого не було. Да, різницю у тарифах ми компенсовували, тому що ми не хотіли піднімати тарифи. А такого ніколи не було. Чекайте, ви вже так привикли директора, що ви подивіться в програму. Виплата заробітної плати. За що ми говоримо? На виплату заробітної плати ви даєте керівнику. Він просто каже, ну давайте, мені дадуть бюджет і на виплату, мені бюджет дасть для модернізації. Ви маєте сказати, шановний, бери кредит, ми своїм майном або своїм бюджетом будемо в тебе гарантом і відповідай за свої дії. У мене ще є просто в тему питання до Роберта Йосиповича. Є несплата, що робити Роберт йому Йосипович. Ні, ну от нема програми, Роберт, є нема про... Ну, ні, давайте. Ми давай. Все. Я би казав, що я готовий з вами йти до директора, нового директора водоканалу. Я взагалі, у мене є інша пропозиція. Ми говоримо за персоналію. Ні, він має якусь свою концепцію, розвиток. Депутати, так, Роберта Йосиповича, просто в продовження теми водоканалу. Я особисто не голосував, були ініціаторами цього проєкту рішень міська влада. Частина депутатів підтримала це рішення, воно було прийнято. І було створено нове комунальне підприємство «Міськводоканал». Ну, я особисто не дуже розумію користі і мети створення. Вам пояснювали, ви просто не слухаєте. Ну, я просто не розумію, то, що не пояснювали. Для чого ще одно підприємство? Це якраз в рамках того, що працюють фахівці, що буде розділено очисні споруди, водоканал, для того, щоб, як каже пан Олександр, прийшли до нас інвестиції. Оце якраз йде в рамках цього. Ну як розділ вплине на... Ну, будь ласка. Я пропоную на один з наступних разів запросити директора водоканалу, запросити електриків, запросимо представників депутатського корпусу. Представників обов'язково управління міського господарства. Обов'язково. Керівника, бажано би. І тоді будемо, власне, вирішувати, тому що, мені здається, не дуже фахово обговорювати питання, коли немає тут фахівців. Ну, і аби завершити, власне, тему водоканалу, час нашого ефіру небезбежний. Вчора було прийнято ще кілька програм на сесії, так, де говорилося про затвердження статутів різних комунальних підприємств. Дуже коротенько. Для чого збільшувати статути, поясніть знову ж таки мукачівським глядачам, ну і закарпатцям загалом, і яка їхня ефективність, і на цьому, очевидно, будемо вже потихеньку за вашим питанням. Якщо ми говоримо, тобто якщо ми для статутної діяльності
кожноденної даємо якісь кошти, то відповідно ми міняємо статут, тому що є положення про те, що якщо кошти йдуть, то треба внести зміни до статуту. Обов'язково. Ні, ми не даємо для їхньої діяльності господарської. Ми для їхньої діяльності. Якісь, Ні, для їхньої діяльності, кожноденної. Якщо ви говорите за парк, і ми дали вчора виділили 500 тисяч гривень, то по року це, по місяцю, за цілий рік це менше 50 тисяч гривень. Вчорашні кошти, які ми довиділили, так? Це є на їхній на кожен день їхньої роботи. Ні, це обрізка, кошти, за ці кошти закупились трактори для в тому числі, покосу дерев, в тому числі, для прочистки снігу. Тобто купляються основні засоби, і вони повинні бути десь на балансі. Коли кладуться на баланс цього підприємства, тоді їх потрібно внести в статутний фонд. Тобто, скільки заробив парк протягом року? Ну, чи парк, реально йому за свої кошти? Парк має лише два види доходів. Перший вид доходів – це сплата за оренду землі, розташованих на території парку, піцерії, да, і цих атракціонів. Як сказав директор комунального підприємства «Парк», вони отримують оренду за цю землю в розмірі 5 тисяч гривень за місяць. Тобто цих коштів їм катастрофічно не вистачає? 5 тисяч гривень за місяць от атракціони. Роботи. Другий вид доходу – це доходи від оренди домиків під час проведення фестивалів. Все, парк більше не отримав ніяких доходів. За цей фестиваль «Червоне вино» парк отримав прибуток за оренду домиків 780 тисяч гривень. Але з бюджету не було потрачено жодної копійки. Тобто вони всі ці кошти затрачують на організацію даних фестивалів. Ми повертаємося знову до того, що ми привчаємо наші комунальні підприємства користувати бюджетні кошти. Ми маємо зрозуміти, що кожне комунальне підприємство – це підприємство, яке повинно заробляти самі на себе. Я з вами згідний, я думаю, кроме що… Муніципальної поліції. Ну, тут то взагалі вона не має бути. Вона не має бути, вона не має бути. Якщо поліцію вправити заробляти гроші, то… На вашу думку. Тут, ну, це, давайте, не будемо… На вашу думку. То 100%. Ну, то так і кажіть. До чого я говорю? До парку. Якщо вони мають дві функції, то дуже погано. Парк має заробляти уже давно, через рік мав заробляти хороші гроші. Тобто має бути теж від керівництва парку запропоновані такі дієві речаги заробітку владі, щоб влада не могла… Надіємося, ми вже три роки надіємося. Тільки два. Ну, ще два лишилось. Ми все надіємося. Надіємося, що наші прекрасно зроблять аналіз роботи водоканалу, і все буде добре. Ми надіялися, що мусор будемо збирати через мусорний завод. Ми все надіємося. Ми хочемо вже бачити, а не надіятися. Я думаю, що так має бути. Ну, і ті комунальні підприємства які створюються, ми все надіємося. Не треба надіятися, треба просто брати керівників, ставити і давати їм задачі, вони повинні ці задачі виконувати. Треба поставити, ви як чиновники і депутати, поставити так, щоб запросити менеджера. Чиновників тут нема. Ні, ну, давайте так. Менеджерів таких набрати, які би менеджер сам розумів, я маю робити так, якби робив на якогось приватного… Директор комунальних підприємств по закону призначає одноособово міський голова. Вони повністю під контролем міському голові і повністю працюють під його, так сказати, дудку. Тому депутати взагалі дуже мають малий вплив. Я звернуся до вас, я не говорю, що ви маєте призначати. Я все зверну до вас, що ми маємо розуміти, що там має бути фахівець, професіонал, має бути хороший менеджер, який би міг так, як у себе вдома, навести порядок. От і все. Там все добре. Там сьогодні все добре. Ну, слава Богу, мене дуже тішить, що… Я не бачу біди у комунальному підприємстві «Парк». Там все нормально. Фестивалі проводяться, все добре. Туристи задоволені. Все добре. Ну, ще залишилось, щоб і мукачівці були задоволені. Фінансово дуже добре, чого ні? Ну, чого, допустимо, я як платник податків маю платити парку заробітну плату? Тому що він такий же мукачівець, як і ви. Та я не знаю, чи він такий мукачівець, як і я. Він працює на підприємстві. Добре. Він нехай заробляє на мені, коли йду, послуги він мені надає. От тобі і вставайся. Він не дає послуги? Він не надає. Ви бачите, скільки… Він через бюджет. Ні, неправда. Коли я йду… Скільки людей відпочиває суботу, неділю наших… Я бачу не одного. Мами, та ви не ходите. Я ходжу. Та ну що? Мами з колясками ходять, діти гуляють. І що? І яку послугу він надає?
Ну як яку послугу? Да послуга заключається вже в тому, що все, що зроблено, лавочки, посаджені нові дерева, зроблені нові дорожки, я це говорю, все охороняється. Комунальне підприємство. Чому нема, щоб я міг купити морозиво? Давайте домовимося, якщо ви таким виходите з такою ініціативою, тоді я попрошу, якщо чують всі жителі міста, що от пан Олександр запропонував закрити пан Іван. Ой, пан Іван, вибачаюсь. Закрити парк, закрити комунальне підприємство парк на замок і запускати туди тільки за гроші. От тоді воно буде заробляти само. Значить, давайте так, це ваша ініціатива? Ні, це не моя. Як ні? Та ви, ну, ваша. Ви не перекручуєте. Чого я перекручую? Ну ваша ініціатива. Я вам тепер скажу, вашими словами ви мою ініціативу не об'являйте. Я кажу, це припущення. Припускаєте, а я вам тепер мою ініціативу скажу. Нехай парк зробить прекрасні послуги для дітей, нехай побудує більш дитячих майданчиків, би там не одна була пісочниця, а кожні 30 метрів пісочниці були. Ну, нехай ви знаєте, що там не можна. Слухайте мою ініціативу. Так ви говорите глупості. Та слухайте мою ініціативу, я вас дуже попрошу. Парк іде під охороною, все там можна робити. Якщо ви не хочете вислухати, то... Так чого вислухати? Я говорю правильні речі. А тепер далі. Я пропоную вам завершувати дискусію. А тепер далі. Не треба ніяких платних входів і виходів. Пройтися по парку – це не послуга. Це моє достояння, моє право. І ви не маєте права мені заборонити пройтися по парку. А ви говорите, ту послугу би він робив. Він послугу на тому не надає. З ваших слів і ще раз, у нього послуга має бути дитячі майданчики, прекрасні торгові точки для дітей, прекрасні розважальні мероприємства і так далі, і так далі. Та там є то все. Та нема там нічого. А атракціони є. Ну, фестивалі проводяться. Нехай на тому і заробляє. Так він на тому і заробляє. Оказується, ви з бюджету даєте? Так, да, ми дотуємо їх з бюджету того, що треба заплатити і за світло, треба і покосити траву. От нехай заробляє і платить. Надіємося до того, що він вийде на от то, нехай що буде заробляє заробляти. Ну, пане Роберте, пане Іване, я пропоную на цьому завершити дискусію. Власне, на завершення сьогоднішнього ефіру, пане Роберте, що скажете вашим виборцям, мукачівцям, представникам влади, напевно, вашим? Я можу звернутися до всіх, щоб всі були виважені, толерантні. Всі негативні питання, які виникають у нас у місті, ми б вирішували самі в себе в місті, не виносили їх на загал, адже наше місто є родзинкою Закарпаття та України в цілому. Того завжди краще вирішувати питання так, щоб про них, про негатив знало менше. Але хотів би закликати всіх жителів міста, коли є якісь проблемні моменти, то обов'язково звертатися, того, що від звернень усіх жителів і залежить через в тому електронні петиції. І в тому числі через електронні петиції від всіх жителів нашого міста залежить в тому числі і добробут нашого міста і їхній самий. Я як Мукачевець так само звертаю на ці всі речі увагу, того запрошую всіх приймати активну участь у житті нашого міста. Пане Іване, я би довго не хотів говорити, я завжди звертаюся, я би хотів звернутися до наших мешканців, наших жителів, і в тому числі я є жителем цього міста. Я би хотів, щоб кожен з нас розумів, що ті депутати, які сьогодні засідають у залі засідання нашої ратуші, це наші делегати у нашій владі, тобто ми їх вибрали, вони мають доносити наші вимоги, наші бажання, наші побажання доносити до влади, і влада має до того це прислуховувати. То, що сьогодні Роберт з Олегом обсуждали про електронні петиції, це дуже правильно, це один із самих основних основних проявів нашої громади. Я би хотів, щоб наша громада розуміла правила ігри нашій мукачівській общині повинні диктувати ми. А наші люди, які ми їх вибрали, вони повинні наші побажання виконувати. Це раз. А до влади я би хотів, як і Роберт сказав, нехай влада прислуховується, побільше активності влада повинна розуміти, тільки через людей ми повинні досягати успіху. Що хочу сказати
виборцям. Я дуже сподіваюся, що у нас нарешті буде в міській раді якийсь діалог. Тобто діюча більшість перестане приймати одноосібні рішення, а все-таки радиться з усіма представниками громади. І тоді в нас буде все гарно. Олег, напрошується в час. Хотів би завершити на позитивній ноті, відійти від політики, привітати всіх присутніх і телеглядачів із святом, яким святкували у понеділок, це День Соборності. Хотів би побажати всім єдності, тому що цей важкий час для країни. Зараз є багато факторів, які намагаються роз'єднити людей, розділити, роздробити. Тому я вважаю, хотів би побажати єдності, терпіння і попри все держатись разом, тоді ми зможемо подолати ці складні часи для країни. Дякую вам. Дякую за те, що взяли участь у програмі. Власне, будьмо всі в єдності, і тоді все буде добре і в нашій країні, і в наших містах, і в наших селах, і на Закарпатті. Ну і на знак єдності вже традиційно пропоную вам потиснути один одному руки, аби ми знали, що ви розійшлись у мирі і в єдності. Дякую вам. Це був громадський контракт. Амінь.